Усім привіт, мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм 293 гривні. Знайшла я ось таку куртку від Barbour, це відомий англійський бренд з дуже давньою історією. І, власне, це якісний, дорогий бренд. Але дивлюсь я на бірки, як вони тут криво пришиті, і взагалі, що це за бірки, розумію, що це у нас підробка. Цей бренд, загалом, як і усі відомі бренди, дуже часто підробляють. Ось така от стьобана куртка, цілком в стилі Barbour, власне вона кольору хакі. Ось тут теж назва бренду так є, але самі бачите, вона така от малесенька, розміру я ніде не знайшла, можливо це S-ка. Ну, оскільки я навіть защепити її на собі не можу. Не так часто насправді цей бренд трапляється в секонд-хенді, але останнім часом мені на нього щастить. І знайшла ще ось такий светр, спочатку дуже зраділа, оскільки він кашеміровий, такого базового сірого кольору. І спочатку помітила лише малесеньку дірочку, там де бірочка, але при детальному розгляді, власне, знайшла і інші дефекти, більші дірочки. От, власне, на спині ось тут така от вона мікроскопічна, яку, в принципі, легко можна зашити, можна навіть назад цю бірочку пришити, так і акуратно зашити. Але окрім цієї дірочки була ще одна величезна під рукавом і на самому рукаві така ж. Ну, тобто, якщо під рукавом ще якось можна її зашити непомітно, то на самому рукаві, буквально на лікті, так уже з нею важко справитися і зробити її малопомітною. Ось такий от светр, просто прикладу, вам покажу. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган яскравого такого морквяного кольору. Це такий навіть він не помаранчевий, а справді як морква. І, на жаль, бірочки тут відрізані, але по відчуттях це теж кашемір або навіть кашемір в поєднанні з вовною. Цей кардиган уже без дефектів, без дірочок, принаймні я їх не помітила. Не знаю теж, якого він розміру, оскільки бірок немає. Можливо, він на мене і трішки малуватий, оскільки він так дуже сильно обтянув. Носити його другим шаром неможливо, але просто замість светра чому б ні. В принципі, непогано виглядає, але я не люблю помаранчевий колір, тому собі його не брала. А це я знайшла ось такі штани від Zara в розмірі M, вони такі як зжаті і за своїм складом навіть дуже хороші, на 90% з віскози, 10% тут поліамід. Штани тоненькі, літні, такі дуже довгі, дещо донизу вони йдуть розширені. Я так розумію, штани розраховані на високу дівчину, на високий зріст, оскільки вони практично йдуть до підлоги. Тобто їх або носити на якісь такі високі танкетці взуття треба вдягати, або з підборами. Штани трішечки малуваті мені в бедрах, через що некрасиво тягнуться кишені. Як варіант, можна вдягати щось таке от подовжене, якийсь светр довгий чи худі довгий так з цими штанами, аби прикривати ці кишеньки, оскільки ну, не дуже це красиво естетично виглядає. А загалом, за рахунок того, що вони такі от довжелезні, круто витягують ноги. І загалом разом з моїм оцим чорним гольфом не тільки видовжує ноги, але й всю фігуру. Так витягує цей отакий повністю чорний силует. Все-таки, яке велике значення має і колір, і крій, і взагалі так можна собі коригувати фігуру за допомогою фасонів і кольорів. Ці штани я спочатку хотіла купити, але в останній момент відмовилась від них, оскільки в мене в гардеробі дуже багато саме чорного кольору штанів. Ну і ось ці б коштували 117 гривень. Помаранчевий кардиган заважив всього-навсього на 63 гривні. І давайте я вам ще покажу трішечки одягу в залі. Ось така була суперакцентна, супернезвична шуба. Це штучне хутро від Diesel. Мені чомусь цей бренд завжди асоціювався з якимось таким от спортом, з джинсами, з худі. Ну і не сподівалися знайти від цього бренду ось таку от шубу. Вона маленького розміру, тому на себе її не приміряє, але справді дуже крута акцентна річ. І давайте разом з вами поперегортаємо так вішечки. Загалом покажу вам асортимент, що в нас можна знайти в третій день після завозу. Ось така от курточка була від Benetton. Ось ця стьобана дуже схожа на те, що я приміряла від Barbour. Ось ця непогана, вкорочена, пуховичок такий чорний, базовий. Дуже сучасно, трендово виглядає, адже він такий об'ємний, дутий і загалом так в хорошому стані, якщо не враховувати його наповнювач. На жаль, наповнювач весь збився і навіть не знаю, як можна це врятувати.
Я знаю, що якщо наповнювач пух пером, можна спробувати випрати з тенісними м'ячиками. І це цей пух розбиває. Але тут був наповнювач, він такий от як вата, тому не знаю, чи це б врятувало цю куртку. Якщо знаєте методи, то пишіть в коментарях. Також трапляється час від часу вінтаж. Це ось такий от замшевий бомбер. Не знаю, мені здається, він чоловічий, але висить він серед жіночих речей. Верхнього одягу досить багато, а от приміряти так немає що. Звичайні такі от куценькі пуховички були. Ось цей от тренч непоганий, базового теж кольору, але він маленького розміру. Ну а щодо плащів, вони просто в плачевному стані, і ось ця шубка теж вже вся посипалася. І знайшла я дещо цікаве. Ось такий плащ чорного кольору, дуже схожий на кімоно. Подивіться, який у нього оригінальний дизайн. Взагалі мені він схожий на якусь дизайнерську річ. Ну, прям дуже оригінальний, настільки, що я його навіть не взяла з собою в примірочну, адже розуміла, що все одно купляти для себе не буду. І переходимо до сумок. Давайте разом подивимося, що ж можна знайти на третій день після завозу, що ж у нас долежало до цього дня. Ось така доволі оригінальна чорна з помаранчевим сумка. Вона з ненатуральної шкіри, з екошкіри, але вона в дуже хорошому стані. Була ще ось така величезна сумка, це, я так розумію, пляжна, від доволі відомого бренду. Трапляється дуже часто одяг цього бренду в такому спортивному стилі, і ось зустрілась мені і сумка. Окрім цієї велетенської сумки, була ще ось така теж пляжна, величезна солом'яна сумка. І тут у нас солома в поєднанні з натуральною шкірою, просто сумка повністю натуральна. І ще й вона оздоблена така ніби як шаллю, такий от акцент зелений зроблений. Інколи трапляються і дорожні сумки. Ось така була, я навіть спочатку не зрозуміла, що це сумка. Вона ніби як коврик якийсь, так, дуже з таким цікавим візерунком. Давайте ще разом подивимося, що тут ще є цікавого. Ось така от мініатюрна сумочка, теж мені сподобалася. Це екошкіра, але в неї відірвана ручка. І вона така, напевно, туди поміститься лише мобільний телефон і кредитні карточки, дуже малесенька. І серед цієї купи сумок, подивіться, що знайшла. Це у нас Yves Saint Laurent, так, принаймні лого тут таке. Щоправда, трішки надламане лого, ну і я так розумію, що це підробка. Під минулим відео писали ви мені, що мало сумок показують, тому сьогодні вирішила вам показати просто по максимуму. Ось така ще була сірого кольору, непогана у неї форма, щоправда, такий от дивний декор, не дуже мені сподобався. Така ще трапилась мені просто величезна сумка, дуже вона цупка, містка, якщо це шопер, сумка, туди просто пів магазину можна помістити. Ще ось така от дорожня сумка, чемоданчик, дуже компактний, яскравого червоного кольору, в дуже хорошому стані. Цей чемоданчик можна навіть не здавати в багаж, а він поміститься і в ручну клажу, якщо брати його з собою в літак. І відкопала я сумку мого улюбленого бренду Kipling. Подивіться, вона теж просто величезного розміру, дуже красивого кольору, такий блакитний, насичений, просто кольор супер. Ця сумка ідеально підійде для тих, хто любить з собою носити якісь папери, папки, ноутбуки, планшети. Ну, ноутбук сюди 100% вміститься, настільки вона от великого формату сумка. Сумка просто в дуже хорошому стані, практично в ідеальному. Можливо, десь якась малесенька є плямка, але загалом вона як нова. Єдине, що бракує тут такого традиційного брелка мавпочки. Я, до речі, теж сьогодні з сумкою Kipling, але значно меншого формату. І переходимо до взуття. Взуття у нас теж з вагового відділу. Це той самий магазин, третій день після завозу. Сподобалися мені ось такі лофери. Це у нас натуральна замша, дуже красивий у них відтінок. Такий от блакитно-сірий. Трапляється в секонд-хенді і дуже куметне взуття. Подивіться, які були черевички. Мені здається, що це прям до якогось національного костюму вони би підійшли. Вони теж, до речі, з натуральної шкіри. І трапилися мені ось такі от шльопанці. Дуже вони схожі на знаменитий бренд Hermès. Але ці у нас бренд Accessorize в розмірі 39-му. В принципі, це мій розмір. Вони мають невеличкий дефект, трішки збиті носики. Загалом стан у них дуже хороший. І колір у них теж класний, базовий, такий от бежевий. Сподобались мені ці шльопанці, але не дуже гарно вони виглядали у мене на нозі. Навіть вам не показую це у відео.
Їхня ціна, якщо б купувати, вийшла 113 гривень. І також знайшла ще дуже схожі на біркінштоки шльопанці в ідеально новому стані. І по підошві це видно, що вони не заношені. І взагалі жодних дефектів на них немає. Шльопанці з натуральної шкіри, дуже приємного кольору, красивий у них принт. І взагалі дивую, що їх не забрали аж до третього дня. Переважно таке взуття хапають в перший же день. Ну, але осінь, можливо, це теж вдалося в знаки. Їхня ціна просто символічна – 156 гривень. І давайте ще разом переглянемо, що тут ще можна цікавого знайти. Ось такі були черевички на високих каблучках, 40-й розмір, дуже акуратні, така от класика. Черевички з натуральної шкіри, і стан у них теж відмінний. Для любителів високих підборів просто ідеальна знахідка. Хоча от все менше і менше людей на вулиці мені зустрічається у взутті на високих підборах. Особисто я люблю зручне взуття і вже дуже багато років не ношу зовсім підбори. Напишіть в коментарях, чи носите ви так і яке взуття вам до вподоби. А я продовжую свою екскурсію так взуттєвими полицями. І ось такі от джеокси знайшла, кросівки. Вони дещо похмурі, такі темно-сірі, і невідомо, чи це чоловічі, чи жіночі. Ось такі от ще макасіни були від Geox, хороший, якісний бренд, але самі по собі вони вже такі от заношені. Ось такі були ще шкіряні черевички на дуже стійкому каблучку, 38-й розмір, красивого сірого кольору в непоганому стані. Загалом пишіть так, чи показувати вам взуття на підборах, оскільки я таке взуття не люблю, але для різноманітності можу показувати, аби так не показувати лише кежуальне взуття і спортивне. Ось такі доволі милі і непогані балетки були. Вони з натуральної шкіри в сірому кольорі. І стан у них теж доволі чудовий, як для вагового секонд-хенду. Ось такі були ще кросівки Adidas. Це модель Газель. І вони зараз дуже популярні, якраз в тренді. Але, на жаль, вони вже дуже сильно заношені. Тут у нас ось такі яскраві червоні ванси, так, кеди. І поруч сліпони від Guess. Але що перші, що другі вже дуже сильно заношені. Доволі зручно тут розкладене взуття, ось так от по поличках, дуже легко його роздивлятися, знімати. Ну, але самі бачите стан, так? Практично усе взуття видно, що таке от БУ, і таке БУ, що не знаю, чи варто давати йому друге життя. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний, підписуйтесь на мій канал, мені буде надзвичайно приємно. І до нових зустрічей!